Доброго здоров'я і слава Україні! Вітаю всіх із новим 2023 роком. Упевнена, він стане переможним для нашої країни. Попри залізну завісу, тотальну пропаганду, погрози, репресії та переслідування, громадяни в окупованому Криму чинять опір. А Росія намагається приборкати суспільне невдоволення. Хочу сьогодні розповісти про посилення спротиву, який ми спостерігаємо в окупованому Криму, та про те, як окупанти притягають наших людей до відповідальності за це. Наших громадян судять і штрафують за коментарі про війну. За так званою статтею про фейки, яка набула чинності лише 5 квітня минулого року, в окупованому Криму вже відкрито 239 справ за дискредитацію Збройних сил РФ. У 200 випадках людей оштрафовано на суми від 30 до 50 тисяч рублів. Деякі громадяни отримали ще й адмінарешт до 15 діб за іншими статтями. Значну частину вироків окупаційні судові реєстри не оприлюднюють, приховують інформацію про справжні обставини цих справ. Загальна сума штрафів уже складає щонайменше 6,2 мільйона російських рублів. На законні штрафи заплатили 192 особи, шестеро оштрафовані двічі, а ще двоє тричі. Однак попри це спротив не спадає, навпаки прогресує та трансформується. У травні людей штрафували за коментар «Ні війні» чи лайк під постом про злочини армії РФ в Україні. Зараз людей карають за виконання українських пісень і вигуки «Слава Україні», «Збройні сили йдуть», «Україна повертається». Крім цього, за так звану дискредитацію Збройних сил РФ двоє громадян понесли кримінальну відповідальність за статтею 207.3. Найвідомішим випадком є справа Олександра Тарапона, якого незаконно засудили до 2,5 років позбавлення свободи лише за те, що він розповсюджував листівки у Криму. Усі незаконні рішення приймали 69 окупаційних судей, майже всі вони є громадянами України, зрадниками присязі, які співпрацюють із окупантами. Дії цих осіб прямо порушують права і свободи українських громадян, які проживають в окупованому Криму. І ці так звані судді обов'язково понесуть відповідальність за свої злочини. Російська Федерація у 2015 році розпочала на території Криму незаконні призовні кампанії. З того часу до Збройних сил держави-окупанта призвала близько 39 тисяч жителів півострова. І тут теж насправді триває опір. До окупаційних судів надійшло 421 кримінальна справа за статтею 328 Кримінального кодексу РФ щодо осіб, які ухиляються від призову на військову службу. З них 112, тобто понад чверть, після 24 лютого 2022 року. Мешканці окупованого Криму всіма силами уникають незаконного призову та мобілізації. Їдуть із півострова чи переховуються. Окремо варто розказати про невдачі російської пропаганди. Цікаво, що повідомлення зі словами «ПВО поразило всі цілі» публікуються окупаційними медіа швидше, ніж звучить сигнал повітряної тривоги. Уже за годину так звана робота ПВО, яку чує весь населений пункт, чарівним чином стає пожежею чи вибухом газового балону. А детонація боєкомплектів стає детонацією збитого невідомого об'єкту. Якщо в мережі з'являються фото з доказом протилежного, їх видаляють, а авторів звинувачують у дискредитації. Керівники окупаційних адміністрацій намагаються грати в мирний час і знімають сотні відео про садіння дерев, ремонти під'їздів, обійми з нещасними дітьми. Це все притягнуті за вуха інфоприводи, бо про війну говорити заборонено. Однак напруження зростає навіть серед самих окупантів. Вже почалися сварки, звільнення та запроторене одно одного у їхнє ж окупаційні СІЗО. Тут можу сказати нічого дивного, адже на тих, хто продалися окупантам, інша доля не чекає. Спершу зруйнувався російський наратив про «Росія в Криму навсігда», потім розтанув наратив про Крим як найбезпечніший для росіян регіон, а зараз кожного дня розсипається наратив про «Ми защитим Крим» та всесильне ПВО. Цікавим спостереженням стали коментарі самих росіян, наприклад, у Бєлгороді, які зазначають таке чувство, що ПВО существує тільки в Криму і то віртуально. Минулий рік став періодом, коли весь світ зрозумів, що вся російська міць лише на папері, що питання Криму вирішене, але в 91-му році, що Збройні сили РФ не можуть захистити ані штаб Чорноморського флоту,
ані так званий Кримський міст, ані військові склади. Крим не прийняв Росію у 2014 році, був змушений під катуваннями та репресіями чекати звільнення. Зараз наближається кінець окупації. Це розуміють усі. Саме тому трансформуються гасла громадян, за які їх притягають до відповідальності. Саме тому окупанти агресивніше застосовують кримінальні і адміністративні механізми переслідування, ніби в агонії намагаються зупинити руйнацію створеної власноруч ілюзії. Їхній «руський мір» закінчується, чи, як говорять росіяни, іздихає. Щодня Кримський півострів сильніше відторгає Росію та її окупаційних посіпак як чужорідне тіло. Бо так і є, бо Крим завжди був і є і буде Україною. Україна переможе. До зустрічі у вільному Бахчисараї.